Галерея портретів перших осіб органів виконавчої влади Закарпаття різної доби, навіть різної епохи, починаючи з 1918 року, розмістилася у фоє другого поверху Закарпатської обласної державної адміністрації. Майже 30 картин з постатями, які так чи інакше вплинули на історію, на соціально-економічний, політичний розвиток краю. Губернатор Руської країни, губернатор та прем'єр-міністр уряду Підкарпатської Русі, президент Карпатської України, голова Народної ради Закарпатської України, за радянської доби перший секретар обкому КПУ і голова облвиконкому, згодом голова обласної ради, представник президента України в області і врешті голова обласної державної адміністрації. Посади очільників Закарпаття у 20 столітті називалися по-різному, адже наш край у різні періоди входив до складу 5 держав – Австро-Угорщини, Чехословаччини, Угорщини, СРСР та України. Із часів незалежної України очільниками області були. У 1991 році з квітня по жовтень Михайло Волощук. З 1992 по липень 1994 року Михайло Країло. З липня 1994 по травень 1999 року областю керував Сергій Устич. З травня 1999 по червень 2001 року головою обласної адміністрації був Віктор Балога. З червня 2001 по вересень 2002 Геннадій Москаль. З вересня 2002 по січень 2005-го Іван Різак. У 2005 році в крісло голови ОДА знову повернувся Віктор Балога. Від вересня 2005-го і до березня 2010-го голова Закарпатської ОДА Олег Гаваші. Після нього протягом 4 років з березня 2010-го по лютий 2014-го голова обласної адміністрації Олександр Ледида. З березня по вересень 2014-го Валерій Лунченко. З вересня 2014-го по липень 2015-го Василь Губаль. З липня 2015 по червень 2019 Геннадій Москаль. І з липня по грудень 2019 року головою Закарпатської обласної адміністрації був Ігор Бондаренко. Тож, з очільників краю запам'ятався закарпатців найбільше і чим, спробуємо дізнатись. Зрозуміло, закарпатці можуть оцінити діяльність лише очільників сучасної доби. І беззаперечним лідером опитування став Геннадій Москаль. Хоча ще кілька прізвищ називали краяни. Москаль. Москаль, наверное. Майже він. А чим? Ну, своєю недурною поведінкою, то ми і зараз бачимо, що він як себе веде на телебаченні. Але, як мені здається, то область була більш-менш в порядку в такому. Зараз не знаємо, зараз подивимося, що нова влада нам приготує. Дивимося, що міняються губернатори. Ну, подивимося. Сподіваємося, все буде добре. Знаємо Геннадія Геннадійовича, який досить прямо був з ним працювати, він нам допомагав дуже багато у вирішенні проблемних питань. Це можемо сказати тільки одне добре, позитивне про Геннадія Геннадійовича. Ну, Москаль. Він такий, що багато змін таких було. Ну, чесно. Позитивних чи негативних? Позитивних. Автор усіх картин – народний художник України Василь Скаканді. З таким великим замовленням митець впорався менш ніж за рік. Відкриття галереї приурочили до святкування 20-ї річниці незалежності України. Варто додати, портрети останнього губернатора краю Ігора Бондаренка ми не побачили. Наразі місце вакантне. Хто ж буде наступним головою Закарпатської ОДА – питання, яке турбує усіх краян. Чиї ж портрети доповнять галерею, покаже час. А поки шириться інформація про різні кандидатури, тривають перемовини та визначаються політики найвищих рівнів, життя триває.